Вітаю! З вами програма «За гроші». І сьогодні наш випуск проводиться в нічному клубі «Ванілла Скай», куди нас люб'язно запросив Вадим Джіпсі. Що нас сьогодні очікує? Здравствуйте! Ну, сьогодні нас чекає, я сподіваюся, дуже ярка вечеринка, так як вона посвящена дуже замечательному празднику, який проходив вчора, ну, на днях, скажімо так. Це Хеллоуін. Много костюмірних людей, я думаю, много щастя. Ви помітили, що я теж в образі? Да, только я не могу угадать, по-моему, это семейка Адамс, да? Можливо, можливо вона, можливо і ні. Ми зараз, коли зайдемо, ми з'ясуємо, чи зрозуміють, хто ж сьогодні, я в якому образі. І наскільки я зрозуміла, в нас сьогодні будуть завдання не за гроші, правильно, а за подарунки від клубу «Ванілла Скай». Да, будут подарки, конечно же, от «Ванілла Скай», поэтому можно сказать, уже будет не за деньги программа, да, а за смачні подарунки. Я зрозуміла. Ну що ж, запрошую нас всередину. Да, йдемте. Ходімо. Як ви вже зрозуміли, сьогодні теж треба буде виконати завдання для того, щоб отримати подарунок від нічного клубу «Ванілла Скай». І сьогодні це буде часник. Ну, свято Хеллоуін, зрозуміла річ, усяка нечисть, щось незрозуміле робиться, і від цього треба рятуватися. І нам допоможе рятуватися саме часник. Потрібно з'їсти всього 3 дольки, і тоді отримайте подарунок. Ходімо шукати людей, які на це погодяться. Пішли! Янголе, доброї ночі вам! Доброї! Як вам відпочивається? Супер! Дивіться, я вам зараз пропоную з'їсти 3 шматочки чеснику і отримати подарунок від нічного клубу «Ванілла Скай». Берем? Пробуємо, давайте! Як вас звати? Таня. Отож, Таня, ви впоралися з завданням. Ходімо, я вас зараз відведу до Вадима, який і дасть вам ваш подарунок. Ходімо. Янголятко, з'їло 3 шматочки чеснику і заслуговує на подарунок. Я думаю, зараз ми вам дадим подарок, йдемте на бар. Все, а ми пішли шукати далі людей. Звісно. Ходімо. Дивіться, який гарний фотограф сьогодні в нічному клубі «Ванілла Скай», правда? Так. Ви дуже гарний. Ви обіцяєте, що фотографії будуть відмінні? Звичайно. Як може бути по-іншому? Тим більше, що ви професіонал. Так. Доброго вечора! Доброї ночі! Як настрій? Чудовий, гарна атмосфера. Ви в якому образі, до речі? Ну, я можу вам надати підказку. Ви дивилися фільм «Великий Гетсбі»? Нічого не нагадує? Ну, дійсно, нагадує, я теж бачила цей фільм. Дивіться, я вам зараз пропоную з'їсти 3 шматочки чеснику і отримати за це подарунок від нічного клубу «Ванілла Скай». Ну, мені здається, що в нас імунітет дуже добрий, і ми відмовимося наразі. Можливо, ви іначе. В якому ви образі? Сьогодні я в образі скелета. Гарненький. То, можливо, ви спробуєте? Ні, дякую. Я зрозуміла. Ну, гарного вам вечора. Добре, ми пішли далі. Ми пішли далі! В якому ви образі сьогодні? Мій друг сказав, ти, напевно, оділась костюмом зефіринки. Я зла зефіринка. То ви така смачненька дівчинка? Напевно. Дивіться, ви ще можете стати ароматною і разом з подарунком від клубу «Ванілла Скай». Я вам пропоную з'їсти 3 шматочки чеснику і отримати за це подарунок. Я думаю, що дівчина повинна пахнути гарно, тому я не хочу їсти чесник. Вона має пахнути зефіром.
Зефіром. Так, має пахнути Зефіром, як я. Я зрозуміла. Добре, дякую вам і гарної вечірки. Дякую. Ой, яка гарна наречена! Ви така гарна! Ой, ми певно заважаємо, зараз іде фотосесія. Все, ми зробили фотосесію. Це програма «За гроші». Я вам пропоную зараз їсти часник. Ні-ні-ні, я не згодна. Чому? Мені ж сьогодні цілуватись сюди. Ну там смачний подарунок. Ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні, точно? Точно ні. Ну добре, ми ще до вас повернемося, я думаю. Гарного вам вечора. Скажіть, будь ласка, а ви лікар в якій сфері? Ні, в якій. Патологоанатом. Патологоанатом. Ага, тобто ви чекаєте тих, хто скоро тут? Так. Да. Я зрозуміла. Дивіться, я вам зараз пропоную з'їсти 3 шматочки чеснику. Ні-ні-ні, спасибо, ні. Чому? Я не в тому клубі куди, ні. Ви за це отримуєте подарунок від клубу «Ванілла Скай». Ні-ні-ні, спасибо. Точно ні. Ну, давайте. Як вас звати? Віка. Віка, ходімте, отримуйте свій подарунок. Графа Дракула, вітаю вас. І я вас також. Боїтеся цього? Дуже. А дивіться, якщо ви зараз 3 шматочки з'їсте, то отримаєте за це подарунок від нічного клубу «Ванілла Скай». Ви що, бажаєте моєї смерті? Я думаю, що сьогодні можна все, сьогодні Хеллоуін. Так. Можна мені з'їсти 3 штучки? З'їж. З'їжте. 3 шматочки. Let's go. Нормально? Класно. Ходімте, отримайте свій подарунок. Yeah. Come on, come on. Подивіться, як гарно. Ви дуже гарний. Я кажу, що ви гарний. Що? Ви гарний! Дякую. Танцюйте далі, я подивлюсь. Буду старатися для вас. Давайте. Видно, що старається. Дійсно гарно. А ми йдемо шукати далі тих, хто погодиться з'їсти часник і отримати подарунок від нічного клубу «Ванілла Скай». Ходімо! Доброї ночі вам! Доброї ночі! Ви в нас хто? Я Аліса. А ви? Горничная. Слухайте, ви така класна, мені якраз треба пилюку дому поприбирати. Нема питань. Вау! Але дивіться, про пилюку згодом, сьогодні свято. Я вам пропоную з'їсти 3 зубчика чеснику і отримати подарунок від нічного клубу «Ванілла Скай». Який подарунок? Який подарунок? Смачний. Який? А спеціально для вас роблять найсмачніше і найбільше. 3 зубчика чесника? Тільки 3, можна найменші обрати. А можна один? Один і половинку другого поділитися з подругою. Согласна. Отож, 1,5 чесничку їсти ви і 1,5 ви і отримати подарунки. Класно, як вас звати? Ніка. А вас? Настя. О, ви моя теска. Бачите, ми одне одного помітили ще здалеку.
Ходімо до Вадима, він дасть вам подарунки. Ходімо. Доброго ночі. Добрий вечір. Годуємо щасником нашого діджея. Yeah. Let's go. З вами була програма.